дня! Мене звати Наталя Федощак, я директор з комунікацій українсько-єврейських зустрічей. Це канадська неприбуткова доброчинна організація. Наша організація була створена у 2008 році з метою зміцнити взаємне розуміння і солідарність між українцями і євреями. Це два народи, які живуть на території сучасної України впродовж тисячоліть. Серед наших ініціатив – підтримка літературних фестивалів. Ці майданчики дають можливість учасникам вести глибокі, жваві обговорення, обговорювати видання, які підтримала наша організація, а також ті книжки, які зміцнюють і стверджують наші спільні цінності. Наш головний партнер – це Львівський міжнародний книжковий форум, найбільший літературний фестиваль України. Вже 7 років, як ми разом досліджуємо різні книжки, присвячені українсько-єврейським стосункам. Зазвичай така освіта відбувається в великих і маленьких аудиторіях, в чудовому західноукраїнському місті Львові. Це місто літератури ЮНЕСКО. Цього року відмінно ми зустрічаємось онлайн, не особисто, незважаючи на будь-які труднощі, організатори все ж таки наполягали на тому, що цей фестиваль відбувся. І ми тішимося, що їм це вдалося. І це обговорення відбувається в рамках 27-го Міжнародного Львівського художнього форуму за підтримки українсько-єврейських зустрічей та Українського культурного фонду. Формат цього року дає можливість провести книжковий форум і програми українсько-єврейських зустрічей і запросити найкращих мислителів цього питання. Ярослав Грицак, Вольф Москович і Сергій Плохій, які приєднуються до нас зі Львова, Єрусалиму та Бостону. Під назвою «Українці та євреї у світі Івана Франка» ця педаль пройде англійською мовою. Ця розмова зародилася з есе про Івана Франка і Зеєв Жаботинського, доктора Москович і англомовного перекладу книжки Ярослава Грицака «Іван Франко та його спільноти». Кілька слів про наших учасників. Один з провідних інтелектуалів України, Ярослав Грицак, є професором кафедри нової та новітньої історії України в Українському католицькому університеті. Гість професор Центральноєвропейського університету та почесний професор Національного університету Києво-Могилянська академія. Доктор Москович, почесний професор. Доктор Москович – заслужений професор Єврейського університету в Єрусалимі, іноземний член Академії наук України і головний редактор новаторської серії «Євреї та Слов'яни». Автор визнаних праць Сергій Плохій, професор української історії Інституту Михайла Грушевського та директор Гарвардського українського наукового інституту. Доктор Москович і професор Плохій – це члени Ради директорів українсько-єврейських зустрічей, а пан Грицак належить до нашої наукової ради. Передаю слово професору Плохію. Дякую щиро, пані Наталю. Мені велика честь і велика приємність головувати і мотивувати цю розмову. Я як голова почну розмову. Моє завдання надзвичайно просте. Я з нетерпінням чекаю надзвичайно цікаве інформативне обговорення. Я пригадав і освіжив роботи наших високошановних доповідачів Ярослава Грицака і Вольфа Московича. І дійсно, важливість теми мене вразила особливо гостро, адже немає потреби особливо наголошувати на важливості українсько- та єврейських стосунків і в історії, і в сучасному контексті, і для майбутнього наших двох народів і наших двох країн. Але я до останнього часу, не оглянувши роботи професора Грицака і доктора Московича, що Іван Франко фактично це український автор, який найбільше писав про єврейську спільноту і тему українсько-єврейських відносин. І отримав досить небагато уваги в науковому академічному дискурсі. І з цієї точки зору це обговорення однозначно зробить спробу заповнити порожнечу, яка була надто довгою, і зробити внесок у цю справу. Завдання цієї панелі – це побачити Івана Франка в різних контекстах. Він, безперечно, належить до цих контекстів, він писав українською, польською, німецькою мовами. Але порівнюючи його життя, творчість і підходи з Зеєвом Жаботинським, показують, його світ не обмежувався лише кордонами Австро-Угорської імперії. Він був людиною, яка піднімала теми і яка промовляла до аудиторії, яка виходила за межі імперії. І, безперечно, це було актуально на українських землях Російської імперії. Якщо ми поглянемо на Франка через таку призму, а також порівняємо його і його погляди на погляди Жаботинського, то побачимо ряд викликів, але також побачимо ряд можливостей, які, безперечно, ми не прогавимо. Виклики випливають не тільки з того факту, що ці дві постаті жили, працювали, обговорювали ці погляди в різних імперіях, але й тому, що є певна хронологічна асинхронізація в їхньому житті, в їхній творчості. Франко, його внесок до публічного дискурсу припадає на останні 25 років 19 століття і приблизно перших 15 років 20 століття. В той час, якщо поглянемо на Жаботинського, він, направду, входить в дорослий слід політики наприкінці 19 століття, на початку 20-го, і пише впродовж першої половини 20 століття. Проте ця часова розбіжність також характерна для розвитку відносин між українцями і євреями у двох імперіях – в Російській та Австро-Угорській імперіях. Давайте поглянемо на декілька основних віг і розкладемо їх на хронологічні прямі. Отже, скасування кріпацтва в Австро-Угорській імперії – це 848, а в Російській імперії – 861. В Австро-Угорщині євреї набувають рівні права у 860-х роках, в той час як будь-які спроби надати будь-які права євреям в Російській імперії насправді завершуються політиками виключення, політичні процеси і вибори до парламенту. Це надзвичайна частина політичного життя. Починається в Австро-Угорщині після революції 1848 року, а в Російській імперії лише після 1905 року. Але так само це означало, що ці дві постаті походять з різних імперій, з різних контекстів. Є певна часова асинхронізація в їхньому житті і їхній творчості, проте вони піднімали ті самі глобальні питання. Це є злет політики мас, це велика ідея української та єврейської державності. Тому з цієї точки зору, направду вважаю, що ми піднімаємо надзвичайно важливу тему – це порівняння і широкий погляд на життя і творчість Івана Франка у порівнянні з іншою величною постаттю. Знову ж таки хочу повторити, що в мене неймовірна честь модерувати це обговорення, а говорячи про порядок нашої розмови після вступної частини, перше попрошу професора Грицака десь 10 хвилин розповісти нам своє бачення, а потім цей віртуальний мікрофон перейде професору Московицю. А потім я підготував кілька питань, почнемо з них, а потім побачимо, куди заведе нас розмова. Впевнений, що ця розмова стане неймовірною уявною мандрівкою. Тепер, сказавши це, передаю слово професору Грицаку. Дякую, професору Плохію, дякую пані Наталію за представлення. Для мене велика честь і приємність бути в такому високоповажному науковому товаристві. Тепер дозвольте розпочати з питання, чому взагалі нам Франко не байдуже? Чому він настільки важливий для нас в контексті українсько-єврейських стосунків? Поставлю питання так. Напевно, іншого українського автора, який би так системно і детально вивчав єврейське питання, просто немає. Не можна казати, що немає інших письменників і авторів, які піднімали єврейське питання, але скорше фрагментарно. Франко – це єдиний і перший письменник, який настільки системно вивчав єврейське питання. Його ставлення до єврейського питання фактично парадигматично. Він розробив і визначив парадигму того, як українці мають взаємодіяти з євреями і чому. Тому, обговорюючи українсько-єврейські стосунки взагалі, перше, з кого варто почати вивчення, це Іван Франко. Моє враження, що після його смерті 100 років тому ми лише коментували на його тексти, робили примітки і на полях робили якісь зауваження. Ми особливо не змінили те, що він наробив, тобто він парадигматичний. Але при цьому він дуже прагматичний. Не просто наукова якась розробка, а дуже прагматична підхід до питання, до того, як це питання потрібно реалізувати у світі політики, у світі культуру і так далі. І дозвольте трошки відхилитися від головної теми, нагадати кілька епізодів, які сталися 10 років тому, в 2010 році. У Відні була велика суперечка. Місцевий громадянин єврейського походження, родом з Півдня України, Еміль Лангерман, звернувся до муніципального уряду Відня з вимогою демонтувати пам'ятний знак Івану Франку, який стоїть в університеті Відні, де Франко захищав докторську дисертацію, обґрунтування, на думку Лангермана, тексти Франко стали натхненням для українців, які долучилися згодом до Голокосту. І, власне, ця суперечка, цей скандал породив спеціальну конференцію, яка відбулася у Відні у 2013 році, яка обговорювала питання, як нам кваліфікувати Франка, чи він дійсно був антисемітом, філосемітом. І є прекрасна книжка, яка народилася в результаті цих обговорень. Якби комусь цікаво було би зануритися в цю тему, тоді з цієї книжки варто почати своє читання про Франка і єврейські стосунки. Отже, що Франко означає для нас? Що ми обговорюємо його спадщину, це не просто науковий інтерес, а його постать актуальна у публічному і політичному житті. Якщо би ми хотіли охарактеризувати погляди Франка на єврейське питання, то варто розпочати не з анекдоту, а радше історії, яка відбулася за його життя. Франка часто вважали євреєм, не українцям. Так пліткували. І пліткували не тільки прості люди, а соціалісти. Казали, що насправді він не Іван Франко, а Джо Франкл. І він був українізований, бо одружився з українкою. Причина, чому була така плітка, проста. Бо Франка знали за філосемітизм. Якщо читаємо тексти Франка, вас вражає глибока симпатія до галіційських євреїв і всіх євреїв Східної Європи. Ось така є парадигма. А ще є інша частина історії. Натрапив на неї, пишучи мою книжку. Я виявив явно антисемітські тексти, безсоромно антисемітичні тексти. Ці тексти анонімні, але вони виходили тоді в українських газетах. І це створює певний парадокс. Як можна бути водночас філосемітом і писати антисемітичні тексти? Тому потрібно розібратися в цьому. Моя відповідь на парадокс полягає в тому, що давати судити Франка за законами його часу. В 19 столітті фактично було бути нормою, бути амбівалентним. Людина могла мати погляди, які є протиречними. Це амбівалентність 19 століття. І це норма для багатьох інтелектуалів свого часу. І Франко був людиною 19 століття. Будемо судити його за законами того часу. Але це загальне твердження. Бо потрібно подивитися глибше. Друга відповідь, яку я можу дати, перегукується з тим, що казав професор Сергій Плохій. Ми маємо поставити Франка в порівняльний контекст. Порівняємо його з постаттю такої ж величини. В польській, австрійській, єврейській традиції тоді стане легше. Бо він мав широкі контакти. Порівняємо його з друзями, колегами, з Томашом Масариком, майбутнім чехословацьким президентом, чи Амілія Ожишкова, відомою польською письменницею, чи Віктор Адлер, провідником Австрійської соціальної партії і засновник Австрійської республіки. Я кажу, це не лише постать. Це постаті, які Франко знав, з яким він взаємодіяв і обмінювався поглядами. Якщо ми почнемо таке порівняння, тоді кожен з них, як виявиться, мають антисемітичні тексти. Це 19 століття, знову ж таки. Тоді антисемітизм не був виключенням. Не хочеться цього казати, але Галька Гаумен, відомий шведський історик, який писав про історію єврейства, написав прекрасну статтю, де він використовує відому цитату Франца Йосипа, імператора Австрійської імперії, яка звучить так: «Всі ми в певній мірі були антисемітами». І я кажу, давайте не будемо знеславлювати Франка чи прославляти Франка, а кажу, що в цьому контексті антисемітизм не був виключним. Це була свого роду норма, як не прикро для інтелектуалів, і тому маємо розібратися, який саме це був антисемітизм. Я б дав відповідь, що це був прогресивний антисемітизм. Це не був антисемітизм ХХ століття, ери Голокосту. Це скорше антисемітизм пов'язаний з Карлом Марксом, ніж Гітлером. Потрібно нагадати, наскільки Карл Маркс був антисемітом. І він був антисемітом, а його антисемітизм виходив з класової теорії. Те, що його лютило в євреї, це те, що вони створювали свою спільноту. Часто було більше нерівність між євреями, бідними та заможніми, ніж євреями та неєвреями. Є ціла закономірність. Якщо ми її вивчимо, то багато постатей того часу, в тому числі включаючи парадоксально Віктора Адлера, який є єврейського походження, він марксист, і також критикує євреїв власне з цієї точки зору. І я кажу, що Франко ідеально вписується в закономірність антисемітизму, і його потрібно з цієї перспективи і судити. Але також потрібно згадати його молодість, йому було менше 30-35, і він підпав під вплив марксизму, а потім, коли він перейшов зліва направо в політичному спектрі і став критикувати Маркса, то тоді вже не знайдемо жодних ознак антисемітизму. І таке припущення, що чим більш людина націоналістична, тим більше вона антисемітична, до Франка не підходить. Будучи марксистом, він був антисемітом, і перейшовши на інші погляди, ми не можемо знайти жодних тестів, які б мали антисемітичні конотації, які були раніше. І переходжу до останньої тези. Що бачить Франко? Він не бачить єврейську спільноту як однорідні. Є багато різних євреїв в його роботах, і художніх, і наукових працях. Він їх бачить дуже ясно, кожну з цих груп. І, звичайно, Франко глибоко симпатизує єврейському пролетаріату, єврейській бідноті. Але згодом, коли він критично ставиться до єврейських капіталістів, в пізнішому етапі життя він позитивно ставить і до бідноти, і до заможніх людей. Якщо поглянемо на його найвідоміший твір, на повість, яка називається «Боа конструктор», в якій герой-єврей, ми побачимо еволюцію. Бо в кінцевій редакції цього твору і інших схожих творів він зображає єврейських підприємців, капіталістів в надзвичайно позитивному світлі. Отож, чому Франко є парадигматичний? Бо можна би говорити про єврейських капіталістів і пролетаріат впродовж століть. Яка основа Франка далі для нас залишається актуальною? Це те, що Франко надалі визначає, як ми можемо визначити українсько-єврейські відносини в позитивному руслі, як ми можемо примирити ці дві нації. І ось тут, вражаюче, він дуже близький до Теодора Герцеля, бо він, по суті, бачить ключ до вирішення питання в схожому співіснуванні, паралельному співіснуванні єврейського зіонізму і українського демократичного націоналізму. І він бачить їх як дві споріднені країни. Хоча брати не найкращий термін. Для нього Герцель і зіонізм – це модель чи приклад для наслідування для українців. І саме тому найвражаючий епізод його біографії – це його реакція, блискавична реакція впродовж кількох тижнів на вихід статті Теодора Герцеля «Юдішештат», яку він видав дуже швидко, буквально за тиждень часу. І цей огляд був неймовірно позитивний. І, по суті, він каже, що так, судячи з минулого, те, що описує Герцель, це, без сумніву, нереалістично, недосяжне. Але ми, власне, через це маємо до цього прагнути. Герцель вказує шлях, не вказує приклад для наслідування, бо тоді українська державність також була нереалістичною, і тому маємо йти пліч-опліч. Дозвольте мені тепер підсумувати, що досягнув Франко і що для нас залишається важливим. Це те, що він дуже чітко усвідомив вибір проти імперії. І цей вибір описаний професором Штейном, і це вибір, який був зроблений у ХХ столітті. Це тенденція, яка сформувалася перше в європейському суспільстві, і їхня симпатія українській справі. І, власне, це Франко і пише – співіснування двох окремих націй. Не в рамках традиційного суспільства, де є селянство і традиційні євреї, а щось набагато прогресивніше. Тому те, що зробив Франко у XIX столітті, відгукується з нашим сучасним досвідом, особливо у ХХ столітті, і ще більшій мірі після набуття Україною незалежності, під час Другого Майдану. І ми бачимо, як з'являється ідентичність українського єврейства і їхній голос в сучасному дискурсі. Власне, я хочу сказати, що ми не маємо зациклюватися на біографії Франко. Він був комплексною постаттю. Його потрібно вивчати, бо він залишається парадигматичним для українсько-єврейських відносин. Маємо вивчати Франка тепер, щоб побачити, що живе, що мертве. З точки зору сьогодення. І останнє, що хотів би сказати, що знайдемо набагато більше живого, ніж мертвого у спадку Франка. Дякую вам, дякую професора Грицак. Ви говорили про парадокс. І ми помічаємо два парадокси. Перший з них – це удавана несумісність так званих філосемістичних та антисемістичних поглядів, але водночас парадокс еволюції Франка з лівого до правого кінця політичного спектру, бо можна було б очікувати більше антисемітизму на правому кінці, але його приклад не підтверджує цей аргумент. Маю приємність тепер передати слово професору Москович, послухати його доповідь і провести перегляд порівняння життя і творчості Франка і Жаботинського. Дозвольте наголосити на тому, що професор Грицак та його колеги в Україні зробили чимало для того, щоб творчість Франка поставити у правильний контекст, вивчити її для того, щоб не виникли якісь непорозуміння ззовні України щодо суті творчості письма і звинувачень його в антисемітизмі. Серед таких колег, яких я хотів би згадати, це професор Грабович, який вже на першій конференції в кінці 93-го року в Мастерському університеті йшла мова про твори Івана Франка і його описи єврейства. Роман Мніх, який зараз працює у Польщі, також пише про літературну сторону творчості Франка. Франко, без найменшого сумніву, є одним з найбільших постатей в інтелектуальному Олімпу України. Будь-хто, хто його читає, неминуче підпадає під великий вплив цього великого мислителя і письма. Він був багатожанровим письменником. І немає жодного сумніву, що тут йде мова про інтелектуала європейського та світового масштабу. В Ізраїлі та серед єврейства є велика зацікавленість у Франка. Але є певна проблема. Вивчення Франка і в Україні, і поза межами можливо лише українського. Він погано перекладений на інші мови. Є, відповідно, люди, які знайомі з його творчістю, не знайомі зі всім його спадком. Тож бачимо необхідність популяризувати Франка за межами України. У цьому відношенні я бачу великий позитив в тому, що вийшло англомовний переклад книжки Ярослава Грицака, і це допоможе його сучасникам поглибити розуміння Франка і постаті Франка за межами України. Отже, в Ізраїлі ситуація з ставленням до Франка є різноманітною і відрізняється від інших країн у світі, бо в Ізраїлі живе 500 000 людей родом з Радянського Союзу, зокрема 500 000 родом з України, а загальна кількість набагато більша. Відповідно до шкільної програми, вони вивчали Франка, вивчали його тексти. І як мій високошановані колеги професор Плохій і професор Грицак, я також навчався в українській школі і вивчав на пам'ять Франка. І ми, як ізраїльське населення чи його частка, знайомі з Франком ще до приїзду до Ізраїлю. Коли йдеться про цю аудиторію, цих людей, то є багато позитиву у ставленні до Франка і багато поціновувачів Франка, як одного з найбільших українців. Отже, з цими людьми працювати легко. Коли ми почали Асоціацію українських досліджень в Ізраїлі, один з наших засновників, доктор Ашел Вільфер, запропонував назвати нашу асоціацію Асоціацією Івана Франка, іменувати її його іменем. Настільки висока повага до Івана Франка у колі іммігрантів з України, зокрема серед славістів, які родом з України і які працюють в сфері української літератури. Ми почали видавати серію книжок з метою сформувати відносини між ізраїльтянами, ізраїльськими євреями та слов'янами всіх слов'янських країн. Ця серія називається «Євреї та слов'яни». Вже вийшло 27 томів. Ось хочу показати 25-й том, який вийшов за підтримки фінансової допомоги, європейсько-українських зустрічей. Є багато інших томів. Оцей том, зокрема, стосується України, українсько-єврейських культурних взаємин. Крім цього, фактично, кожен інший з 20 сумів містить статті про українську тему, зокрема, про українсько-єврейські відносини. І для нас Франко надзвичайно важливий, бо саме він почав з українського боку обговорення проблематики українсько-єврейських стосунків. Він, власне, один з тих, який взагалі вів цю тему. Вже в першому томі перша стаття вийшла визначним фахівцем українських досліджень, призером премії Івана Франка Мандеріна Лазар-Піцюк з Румунії. Всі вважають, що вона угорського походження, насправді вона єврейського походження. І вона написала надзвичайно цікаву роботу про постаті євреїв в творчості Франка. Також були статті Ашела Вільфера, надзвичайно цікавий дослідник, який був ізраїльським дипломатом, який працював в Отаві, і почав писати свою дисертацію в Отаві на тему «Моїсей» Івана Франка, в якій він показує, що постать Моїсея для Франка була взірцем того, як український народ мав би шукати шлях від рабства до свободи. В цій серії є чимало таких праць. На жаль, вони мало відомі в Україні. Їм хотілося, щоб вони стали більш відомі. Сподіваємось, це станеться. Я вже говорив про звинувачення Франка в антисемітизмі на конференції, яка відбулася в 2010 році, про яку згадував професор Грицак. Я був присутній і я категорично заявляв, що в жодному разі Франко не був антисемітом. Його погляди є комплексними, вони еволюціонували в часі. Власне, як казав професор Грицак, на початку були антисемітичні мотиви, але з часом наголос змістився, і його погляди з цього приводу стали більш поміркованими, і він став говорити більш позитивно. Безперечно, свої погляди він висловлював у письмовій формі, але не намагався зупинити погроми як це робив Володимир Короленко, якого мало не стратили чорносотеники у 1905 році. Але кількість інтелектуалів в Україні, які відстоювали права євреїв, починаються з Шевченка, який в 1858 році підписав лист на захист прав євреїв. Франко у цій когорті займає чинне місце. І якби ми хотіли покращити і зміцнити стосунки між українством та єврейством, ми маємо вивчити його праці, і це буде відправна точка для нашого взаємного порозуміння. А тепер дозвольте мені прокоментувати вже по заданій темі. Звичайно, це можна прочитати у праці про Франка і Жаботинського. Якщо з українського боку Франко найважливіша постать в сфері єврейсько-українського порозуміння, то з боку єврейства це Зеєв Жаботинський. У них багато спільного. Обидва працювали над тим, щоб знайти якусь точку дотику. Жаботинський, як молодший колега Франка, знав про творчість Франко. Не знають, чи вони зустрічалися особисто, що було спільного між ними поглядами. Це те, що євреї повинні мати рівні права там, де проживає єврейська діаспора, зокрема в Україні, і рішенням єврейської проблеми в Україні полягало в імміграції євреїв до Ізраїлю. Це зіоністська мрія. Насправді, Франко був один з тих, хто підтримував зіонізм. Більше, ніж українські інтелектуали того часу. І паралелі між їхніми поглядами щиро вражають, і є багато спільного тоді і тепер в напрямку пошуку спільної мови, спільного знаменника між двома народами. Та праця, яка була написана на тему, робить цікавий внесок. Це праця Олени Стоколос-Ворончик, яка не лише науковець, але є службовець Львівської обласної державної адміністрації. Вона описує одну з найбільш проблемних робіт Франка і намагається її розтлумачити в сучасному контексті. І я згоден з професором Грицаком, що коли ми говоримо про Франка, маємо його судити і тлумачити його в контексті за законами власного часу. Якщо ми робимо це з перспективи сьогодення, це трохи сумнівно. Я би цього не робив. Я б це робив в контексті часу, коли він писав і коли він формував свої погляди. Дякую вам. Професор Москович, дякую вам щиро. Знову ж таки, в обох частинах вашої презентації, коли ви говорили про сприйняття Франка в Ізраїлі, в науковій спільноті, зокрема, а також порівняння Франка і Жаботинського, моє перше питання буде стосуватися різних контекстів, зокрема, різних аудиторій. в яких писав Франко і Жаботинський. Професор Москович. Я пригадую дуже ясно один момент у вашій праці, де ви ставите питання про те, чи Франко направду змінив свій посил залежно від адресної аудиторії. Ви пишете, що виглядає, що антисемітичні тексти, цитаю, будуть читатися українською, а філосемітичні речі написані німецькою чи польською мовою. І ви це позначили в питаннях. Це не є твердження, а радше гіпотеза. І я хочу з цього почати розмову. В якій мірі Франко, зокрема, говорив в залежності від аудиторії. Не тільки формулювання аргументу, але й самого посилу. Деякі праці з цієї теми написані польською мовою, більшість з них написані українською. Його художні твори, безперечно, написані українською мовою. І я на умазі мав, що більшість того, що ми читаємо з цієї теми, де ми бачимо описи євреїв, стосунки з євреями і вирішення єврейського питання, власне, знаходиться в українській творчості, а не в польськомовній творчості. Певний період своєї біографії не було однозначно зрозуміло, чи польські праці належать йому, чи взагалі цілому товариству людей, які вважали себе братами і належали до кола журналу «Пшеглонд сполечний». Кілька людей належало до цього кола, і певні були обговорення в цьому колі. Зокрема, починаючи з Альгфреда-Носі, приєдналися інші. Також з цим був пов'язаний певний скандал з Карлом Ліпе. Але так чи інакше, існувало окреме письменницьке коло. А щодо українського творчості, його прозаїчні твори, його поетичні праці однозначно належать йому. Хоча він писав вільно і писав багато і польською, і німецькою. Частина цих творів була написана польською мовою, зокрема публіцистичні роботи. Я б сказав, все ж таки, це адресовано різним аудиторіям, бо українська аудиторія серйозно відрізнялася від польської аудиторії того часу. Частина його українських колег також активно працювала польською мовою. Чи я також би мав відповісти на це питання? Сергію? Так, будь ласка, дайте відповідь на це питання. Я згоден з професором Москович, лише хочу додати свої примітки. Що ми не можемо поруч ставити антисемітичні і філосемітичні тексти Франка, бо є лише два антисемітичні тексти, які також не підписані Франко, що щось означає, бо він не хотів ставити підпис під тими творами. Але говорячи про філосемітичні роботи, їх є десятки, отже ми їх не можемо ставити поруч. Незначну частку і величезний обсяг про єврейських творів. Звичайно, що антисемітичні твори не є честю Франка, але я згоден з професором Московичем, що вони були написані з певною метою бути оприлюдненим в двох провідних газетах і журналі, які призначені для масового користування, для масової політики. І один з адресатів – це було селянство того часу. Отже, звернення до селянства в антисемітичною риторикою має великий популістичний ефект. Мені прикро це казати, але це дійсно так. Якщо поглянемо на інші видання того часу, «Батьківщина», яка була заснована українськими лівими радикалами, вас вразить, наскільки вона була антисемітична, знову ж таки, антисемітична проти багатих євреїв, але вони використовували цю риторику. І знову ж таки кажемо, що Франко не вписується в національний характер. У нього набагато складніші були стосунки з українською спільнотою, ніж з єврейською спільнотою. Бо впродовж довгого часу Франка фактично вигнали з українського публічного простору, і впродовж 10 років він писав для польських газет і журналів. І парадоксально його вважали польським поетом, польським письменником, аніж українським. Отож, «Пшеглонд сполечний» – це той найвідоміший епізод, який описав професор Москович, не був ні польським, ні українським, часто двомовним, переважно польською, з певним українським контентом, але все ж таки він не був національним. І це був останній міжнародний журнал, в якому були українські, російські, єврейські та польські письменники. Такий собі міжнародний форум. І це, власне, був формат, форум, де вперше підняли єврейське питання в Україні. Те, що приписували Франку в текстах «Спогляд сполечний» як антисемітичні, це памфлет Карла Ліпа, на який відгукувався Франко, власне, парадоксально, те, що писав Франко, це не його аргумент, це те, що він писав у відповідь на текст, який розпочав цю дискусію. Отже, я вертаюся до моєї первинної теми. Ситуація направду складна. Це ситуація притаманна 19 столітті, де неможливо провести чітку межу. Потрібно розуміти Франка у складності. Дякую. Дякую щиро. Говорячи про складність, маю одне питання, яке випливає з моєї спеціалізації в новій історії. Історії 17-18 століть. І я помітив, що терміни такі як антисемітизм чи філосемітизм взагалі не працюють для цих століть. Я, власне, мучився, шукаючи правильний термін, наприклад, термін антиюдизм, адже релігія була невід'ємною частиною дочасної історії. І ставлячи питання про прогресивний антисемітизм чи класову критику, питання, яке в мене виникає, це чи ми не занадто спрощуємо ситуацію, коли маємо лише дві категорії – філо і антисемітизм. Можливо, існує місце для більш глибокого аналізу і погляду не тільки на основі текстів і поглядів Франка, але й говорячи про те, що ширший арсенал термінів, можливо, допоможе нам краще зрозуміти українсько-єврейські стосунки. Професоре Грицак, виглядає, що ви хотіли відгукнутись. Я, власне, над цим працюю, і я написав допис, що ми маємо дуже обережно добирати терміни. Так, абсолютно вірно. Антисемітизм – це термін ХХ століття. І навіть той антисемітизм, який виникнув наприкінці ХІХ століття, кардинально відрізняється від того ХХ століття. Не можна так само говорити про ХІХ і ХХ століття, особливо про Голокост. І це визначало багато істориків. Тут важливо радше вживати юдофобія і юдофілія як більш правильний термін. Бо в той час, в XVIII столітті, з'являється цей термін в публіцистиці, але це не є загальноприйняте поняття, бо антисемітизм – це ізм, це ідеологія, вона має підтверджуючі аргументи і теорії, а на той час її не було. Існувало лише ставлення, поширені ставлення. Я доводжу, що якщо ми хочемо описати ставлення українців чи рутенського суспільства того часу, як етнічного визначення нації, то маємо подивитися на наявні джерела. А в піснях, фольклорі, в творах ми бачимо, наскільки там тривкий антиєврейський імідж, де єврей є абсолютно чуже в уявленні місцевого суспільства. Немає зв'язку між нами і ними. Вони євреї. І це те, з чим бореться Франко. Адже в його творах євреї – це не вони, є інші вони. Вони – це експлуататори, капіталісти, російські імперіалісти, поляки, але не євреї. Отже, що намагається зробити Франко, і це знову ж таки парадигматично, він намагається цю ситуацію переконфігурувати. Фобію зняти з євреїв і зблизити їх до нас. З тих чи інших причин цей прогресивний український націоналізм не передбачав євреїв як ворогів. Вороги були інші, і це було колосальне завдання. Якщо ми поглянемо на тексти кінця 19 століття, тоді Франко був головою Української радикальної партії. А це щось середнє між аграрним соціалізмом і марксизмом. Мені пощастило знайти тексти, написані пересічними членами цієї партії. І вас би шокувало, наскільки вони антисемітичні. Як селяни. Те, що пише Франко, окремі памфлети – це як ставитися до євреїв. Ми кажемо, що до євреїв потрібно ставити виключно позитивно. І це величезна різниця, як інтелектуальна еліта, такий як Франко, намагалися реконфігурувати весь цей дискурс традиційного обговорення, де євреї – вороги, до сучасного публічного дискурсу, де євреї не вороги, а вони близькі нам, вони схожі на нас. Хоч вони інші, але вони не вороги, бо вороги – це хтось інший. Я говорю, знову ж таки, повертаюся до складності. Потрібно розуміти, що антисемітизм не вписується в цю ситуацію. І більше того, ми маємо оцінити, які величезні зусилля робили Франко та інші, щоб змінити імідж євреїв від традиційної, який досить негативний, до тогочасного, який був в великій мірі позитивний. Професоре Москович, чи ви б хотіли також відгукнутися з цього питання? Це дуже складна розмова, і я не готовий зараз виходити на обговорення таких абстрактних понять, проте все ж таки дозвольте сказати, що є проблема з терміном «прогресивний антисемітизм». Польський антисемітизм постемповий, через те, що має місце сьогодення, дає однозначно зрозуміло, що таке сьогодні розуміється прогресивний антисемітизм, і що таке прогресивний, і як це відрізняється від іншого антисемітизму. Сьогодні прогресивний антисемітизм – це антисемітизм лівого політичного спектру. Використовуючи прогресивний антисемітизм в контексті Франка, на мою думку, трошки проблемно. І я би гадав, що нам потрібно підшукати інший термін. Гаразд, дякую. Маю ще питання до пані Наталі про час, який нам залишається. Ми можемо або підвести підсумки, або ще одне питання задати. Я би поставив ще одне питання, яке мене дуже цікавило. Професор Вольф розповідав про Жаботинського і Франка, які виходили з однієї платформи. З одного боку підтримували ідею зіонізму, національної єврейської держави, де-інде. Очевидно, не на території Східної Європи чи в Україні. А ідея полягала в тому, що євреї, там, де вони живуть, повинні мати рівні права з місцевим населенням. І питання, яке мене цікавить, це дуже легко побачити такий підхід у руках антисемітів чи використання цього аргументу для вигнання євреїв. І цікаво було би поговорити про те, як обидва автори, як вони вирішують це питання, як вони пропагують створення єврейської держави і водночас пропагують права євреїв в тих місцях, де вони залишаються. Чи вони не бачили протилежності між цими двома ідеями, що, можливо, чи якось вони його врегульовували? Ситуація наступна. Якщо звертаємося до Жаботинського. Жаботинський розрізняє два види антисемітизму. Антисемітизм обставин, де обставини складаються так, що породжують антисемітизм, і виходу немає. І другий антисемітизм – це вже притаманний людям. Він каже, що ситуація в Україні така, що антисемітизм є антисемітизмом обставином. Євреїв ставлять неможливе становище, бо імперіалістичний уряд чи правлячий уряд Польщі ставить євреїв в таке становище, де вони не можуть вижити, не вдаючись до певних професій і не діючи так, як вони діють, що неминуче спричиняє ненависть з боку оточуючих людей. І антисемітизм обставин такий, що євреї інакше не здатні вижити, хіба виїхати звідти. І ідея зіонізму формується після судового процесу над Грейфусом у Франції. У ній Герцель вперше бачить ясно таку ситуацію, бачить безвихідь її, і єдиний розв'язок – це створити власну державу для євреїв, а не пробувати виживати в неможливих обставинах, в яких вони опинилися. Це стосувалося так само Галичини. Є декілька праць Жаботинського, в яких він описує ситуацію в Галичині. Текст фактично збігається з текстом Франка. Однозначно, та сама крайня бідність, експлуатації українських селян, які ще бідніші, ніж бідні євреї, і так далі. Отже, є такі безвихідні ситуації і ось рішення. У даному випадку Франко, як великий візіонер, бачить, що може статися. Передбачав велику трагедію, бо якщо зміняться обставини, в будь-якому майбутньому, будь-який вибух, євреї стануть першими, хто постраждають. А Жаботинський бачив точнісінько те саме, точно таку саму картину. Тому рішення для обох з них, одне з можливих рішень, полягало в імміграції. Це було чітко для Жаботинського, для Франка. Це було одне з можливих рішень. Частково він бачив за певних обставин, якщо євреї співпрацюють в Українах, інтересах і зміняться, можуть співіснувати, а інший варіант – це імміграція. А імміграція куди, він не казав. На той час не було ясності. А потім, після виходу книжки Герцеля, він називав Палестину як один з варіантів. Сергію, я розумію глибинність вашого питання. А глибина полягає в наступному. Чи такий підхід може вважатися антисемітизмом? Так, може. Жаботинський, намагаючись врятувати єврейство від Польщі в межах кордонів до 1939 року, вдається до різних засобів. І він контактував з членами уряду тогочасної Польщі, які однозначно превалювали антисемітичні погляди, проте він з ними співпрацював, бо будь-який засіб для нього був прийнятний для того, щоб врятувати євреїв від небезпеки. На той час він насправді неодноразово звинувачувався у співпраці з антисемітами, з українцями також, бо була домовленість з Петлюрою у 1921 році. І за це він чимало постраждав, а також було непорозуміння щодо суду над Шварцбардом в Парижі. Його також піддали критиці тоді. І в окремому випадку його звинувачували в тому, що він співпрацював з антисемітами. Також звинувачували його в тому, що вони озброювали певні групи з Палестини, їх можна називати партизанами чи терористами, які протистояли британському уряду в Палестині. Знову ж таки, антисеміти озброювали і винили євреїв. Отже, питання є достатньо проблемним. І якщо ми будемо судити людей, які підтримали ідею зіонізму з якихось власних міркувань, то, можливо, такі звинувачення можуть бути висунені, що це робиться не для того, щоб підтримати євреїв, а щоб позбутися них. Чому поляки підтримали євреїв? Щоб їх вигнати. І чому існувало таке прагнення позбутися євреїв, бо було занадто багато євреїв в певному місці, і, зокрема, в Галичині, бо земля вже не підтримувала таку кількість людей і всіх посередників. Тому вони мусили шукати якесь інше місце існування. Тут є ще одна тема – це тема колонізації. Адже в певний час організація, яка називається «Спілка Ізраїлю», сформулювала ідею після погромів Росії 1881 року, як вирішити проблему з євреями на сході України, поселивши їх на заході України в Галичині. А Франко був категорично проти цього. І за іншої нагоди виникала ідея в радянського уряду поселити євреїв в Криму. А Жаботинський, знову ж таки, категорично виступав проти цієї ідеї. З інших міркувань Франко і Жаботинський керувалися різними міркуваннями, але вони були проти такої ситуації розмістити євреїв в певному місці. Бо належне вирішення єврейської проблеми в Галичині і в Україні полягало у створенні власної держави – Палестини. Я фактично згоден з аргументами і висновками професора Московича, лише хочу зробити кілька застережень. Кілька років тому вийшла біографія Теодора Герцеля, написана Шльома Венерій. І він показує переконливо, на мою думку, що погляди Герцеля змінилися зі справою Дрейфуса. Бо, по суті, ця справа змінила його. Герцель розмірковував над єврейським питанням в Австрійській імперії. І передусім в таких регіонах, як Галичина та його рідна Угорщина. І чим ці регіони були особливими? Потрібно перейти з ідеологічної площини і зосередитись на економічній площині. Саме так робив Франко, бо, по суті, це був найбідніший регіон Австрії і Європи загалом. Галичину також дражнили нужденна Галичина. Місцевих євреїв кликали галичани, що також означало найнужденніші, найвпертіші, найтодосальніші євреї на протистоянню литовським чи віденським євреям. І я, власне, хочу сказати, що маємо ситуацію, де дві великі спільноти – русинська та єврейська спільнота – опинилися у боротьбі за вкрай обмежені ресурси, більше того, в час перетворень. І тоді Франко бачив, що якщо це триватиме далі, напруження зростатиме і легко може вибухнути щось жахливе. Є цікава книжка молодого польського історика Станіслава Токарського, який намагається охарактеризувати концепції стосунків між євреями та іншими народами Галичині. Каже, так, по суті, це була ситуація без виходу. Тому в певній мірі Франко також не бачив нагайного рішення, такого просто не існувало. Бо це боротьба за дуже обмежені ресурси, крайня нужда, і можна було очікувати будь-яких виходів, а Франко мав бачення. Бачення – це міграція євреїв і, як і Жаботинський, Франко був зіоністом ще до Герцеля, як і інші єврейські інтелектуали в Галичині. Яка заслуга Франка, і це, власне, український Франко і галицьке рішення, якого де-інде не знайдеш. Те, що євреїв ніколи не вважали як етнічну спільноту чи націю до нього. Не було навіть такої категорії чи окремої групи. Їх вважали релігійною групою. В жодному переписі їх не переписували як групу. Або їх описували як німців за мовою спілкування, або ж за релігійною приналежністю. А Франко був першим, хто вимагав, щоб євреїв прийняли як націю. І це дуже відомий випадок, що українська делегація до Рейхстагу Вінського парламенту була першою, яка підняла питання, що євреїв потрібно визнати як націю. Зокрема в Галичині, бо це давало інше рішення, бо це піднімало напруження на інший рівень. Це не просто боротьба за обмежені ресурси, а також те, що багато євреїв, ті, які були асимільовані, висувалися поляками, що погіршувало ситуацію. Щоб зупинити це, він пропонував зупинити асиміляцію, бути ким ви є, бути євреєм, бути нацією євреїв. І це конкретно українська відповідь на єврейське питання, яке ніде інше не пропонувалося, де інше в Австрійській імперії. І це те, що ми маємо віддати як заслугу Франку і його наступним послідовникам. Це випливає з конкретно австрійського і галицького середовища. Дякую величезне, професор Грицак. Мали неймовірно цікаву розмову. Не знаю, як ви, але я залюбки би продовжив. На превеликий жаль, наш час збіг. Певен, що ми продовжимо цю розмову в наших академічних колах, а ще важливіше в наших виданнях. Хочу подякувати українсько-єврейським зустрічам за організацію цієї платформи в межах книжкового форуму. Хочу подякувати всім, хто долучився до розмови, професору Грицаку, професору Московичу. І наприкінці зроблю щось, що планував, зловжити своєю посадою модератора і прорекламувати книжку Ярослава Грицака «Іван Франко та його спільнота». Це книжка, видана Academic Praise українсько-канадськими дослідженнями та нашим дослідницьким інститутом. Ця книжка зосереджена на Франку і також широко висвітлюється ставлення і взаємодія між Франком та українцями та євреями в широкому контексті. Це не тільки те, як головний герой творить, мислить та працює. Ще раз дякую величезно за участь у цій дискусії. Дякую вам. Дозвольте сказати кілька слів до завершення. Дякую щиро за цю неймовірно цікаву розмову, яка неймовірно актуальна в наш час. Я хотіла сказати, що запрошую всіх відвідати нашу сторінку в інтернеті ukrainianjewishencounters.org, де можна не тільки більше дізнатися про нашу організацію, але й почитати есе професора Московича, а також дізнатися про нашу нову ініціативу, яку ми запустили цього року, ми захоплені нею, разом з книжковим форумом, яка називається «Зустріч. Українсько-єврейська літературна премія». Відвідайте нас на Фейсбуці. І ще раз таки хочу сказати, що ця панель відбулася в межах 27-го Львівського міжнародного книжкового форуму за підтримки українсько-єврейських зустрічей та Українського культурного фонду. Дякую всім щиро, що знайшли на нас час. І дякую за чудову розмову. Дякую вам.